Добрый вечер. Здравствуйте все. Меня зовут Алексей Половченя. Я устраиваю периодически такие музыкальные вечера и стараюсь знакомить людей с музыкой, с разной музыкой. И доехали такие, после всех разных абсолютно там каких-то джазовых, фанковых дел, доехали народные дела до нас. И я рад представить, собственно, что я рад. Рад представить больше для интернет-аудитории, а вот в основном люди все, которые пришли, человека, гостя сегодняшнего знаю. Это Костусь Концовый, это прекрасный человек, который играет, делает, ремонтирует народные инструменты, также участвует во всяких народных движухах, продвигает вообще традицию игры на дуде и на белорусских инструментах. И как вы потом увидите, чего он сам делает руками. В общем, талантливый человек и мой старый товарищ боевой по группе «Оси мира». Кто еще такой помнит? Вот, в общем, историй у нас много всяких разных. Сегодня свободный абсолютно вечер, и это настоящий джем. Я думаю, что и попоем, и, возможно, тут потанцуем. Я видел девчонок в строях. Вот. Это очень прекрасно, приятно. В общем, уступаю место и микрофон Костусю Концевому. Прошу. У меня еще и так будет. Все 6 человек, здравствуйте. 7, 8, кто больше, банк. Это самое. Дуже приємно бачить тут нечекано незнайомые твари. Я его знаю. Ага. Люди, напевно, випадково зайшли до дождя ховатися. Ой, конечно, Ви врешті потрапили ногами у нашу компанію. Компанія невелика, але bardzo porządna. Хто протяг потім, там є варіанти. Я навіть не уявляю, що тут треба говорити, що тут вам розказувати і показувати, тому давайте ми зробимо простей. Я спочатку трошки поброшу, так, больше такую знаменательную лекцию. Ну, раз уж мы собрались, это уже вас не выпустят в ближайший час. Ага.
Гэта будзе размова пра інструменты, калі з'явіцца пытанне нечаканае, то задавайце іх, не саромцеся, і лепш, калі это будзе ў вуснай форме, каб уже не псаваць паперу, не расчыдрена. Такое сабе. Вось тое, што вы зараз бачылі, для тых, хто не ведае, а тут, напэўна, ніхто не ведае, як здаецца гэты інструмент. Прынамсі, як ён здаецца, панове? Волынка. Молодец. Вот это мой человек, для которого я буду целый вечер рассказывать. Нарешті, я знайшов його. Ну, сенс у тим, що таких людей багато, то всякого того, що... Вы все встречали, наверное, все говорили Волына. Ну, Да. інші кажуть Волина, знаєте, О, є да. варіанти. Это из 90-х. Я что это знаю. Я не спрашиваю. Ну, добре, я буду скромнее, гаразд. Так ось, гэты інструмент ніяким разі не здаецца Волынка, гэта все ж таки дуда. Дуда, і тут ёсць пэўныя варыянты, хтосьці кажа, то літоўская дуда, хтосьці кажа, старабеларуская дуда. Як па мне, дык, прынцыповай розніцы няма, бо ўсе мы калісьці жылі ў вялікім... Мы? Ну, я сабе заўсёды год набаўляю. Но наши продкі жылі ў Вялікім княстве літоўскім, і таму гэта цалкам натуральна, каб не дзяліць гэта на такія ўжо сучасныя інгрэдыенты, бо літувісы таксама маюць да гэтага пэўную сваю спрычыненасць, і як не дзіва, панове, вось для сучаснай Літувы дуды ў першую чаргу потрапілі з Беларусі, цяпер павярнуліся з Беларусі, бо беларускія майстры распачалі гэтую справу аднаўлення гэтага інструмента яшчэ на пачатку 80-х, на канцы 70-х год. Вось, і цяпер майстры, які з'явіліся, і в прынцыпе сятая плынь дударская ў Літуве, яна прыйшла туды з Беларусі, павярнулася зноўку, і дзякуюць Богу, літувісы гэта усведамляюць саб'екту і з пашанай ставіцца да нашых майстроў, да нашых выканаўцаў. Ну, я пахваліў всіх сваіх, звычайна то і бывае. Сам сябе не пахваліць, жа не хоча як аплёваны. Ну, дык вось, інструмент спрадвечны, старасвецкі, і з'явіўся тут немаведама калі, а рэха такой класнай, як бы яно яшчэ калі іграў было, а калі я не говорю. Это он забудется. Не берись. От тебя красиво. От меня самой. Я хочу, каб этот микрофон был принамсі. Гумарэска. Ну, дык вось. Да сур'ёзна, калі казаць, што гэты інструмент у пэўным сэнсе ёсць, як кажуць нашы тутэйшыя спецыялісты, этнавызначальны, у пэўным сэнсе маркер этнічны. Бо інструменты падобнага кшталту існуюць па ўсёй Европе, і прынамсі не толькі ў Европе, дуднага тыпу, ты валынкі, бэкпайпы, ці яшчэ якія іншыя назвы, можна забоні. І кожны інструмент мае сваю адметнасць, якая вызначаецца в пэўнай тэрыторыі і прыналежнасцю да пэўнага этнасу, хіба можна так сказаць. Бо наши ближайшие суседи, литувисы, с нами мают супольную традицию дудную, а вось уже украинцы и поляки, у их инструменты подобные, але вельмі адрозныя адначасова и по форме выканання, по матэрыялах. И вось гэты инструмент это пэўны такі маркер, які вызначае і этнічную прыналежнасць, этнафанічную прыналежнасць. Это вельмі важна, бо, а тут мне не дадуць збрехаць, самыя старадаўнія традыцыйныя спевы, яны маюць свой модуль гучання, тобто, калі пяюцца песні калядныя, хіба валачобныя, яны маюць пэўны модуль гучання, пэўную танальнасць, і яна якраз супадае з танальнасцю нашай дуды. Заходзячы з тых варыянтаў, якія захаваліся, якія можна было аднавіць, і гэта не выпадкова. Гэта ўсё ж такі пэўны маркер, які вызначае і нашу прыналежнасць да гэтай тэрыторыі, і нашу аўтахтоннасць на гэтай тэрыторыі.
Так што інструмент вельмі важны і вельмі прикольны, бо гэта не адзін інструмент, а ажно ж мене. Глядзіце, калі я зроблю такую чароўную маніпуляцыю. Мы з Алексеем меліся ў свой час, пэўны досвед, граць перад дзеткамі ў дзецкіх садок. Было. Да, тут працавалі ў філармоніі. І в школах так само. І ў школках так само, да. Тут, і самае галоўнае, што дзеці, калі бачылі, калі мы трошки пачыналі граць, там з'яўлялася цішыня, і мы чакалі такіх цікавых пытанняў, дескать, мужчына, а адкуль у вас такое, якая традыцыя, там, типа, а як настроить вашу, да? А дзеці пыталіся больш канкрэтныя рэчы. А напугайце нас. Ну і приходилось, да. Да, і приходилось пугаць іншым разам, да. Хіба така ще була гумористичка, бо я знову ж кажу про чаровну маніпуляцію, там, коли ми так робимо ось один інструмент, другий інструмент, і такое типу шкалення. Ну, для школи це було цікаво, хто визначав, як там працюють наставник білоруської літератури. Я кажу, ось глядіть інструмент, я зараз поіграю на ним, а ви здогадаєтеся, як він зоветься. Ну, це питання для вас, ви, напевно, так само в школі училися. Ну, може, не всі. Я такой, ну и як же учить этот инструмент, як он зовется? Детки, отказывайте. Молодцы, да? Я такой, ну нормально, не было лайка уже, и так дякувати вам. А ну як він гучить, які ось мелодії, яку атмосферу створяє. І, ну я так намекаю, что это типа жалостное, то есть шкадобное, знаете, как добиться, что этот инструмент зовется жалейка. И дети догадываются, что я их помогаю, бо я уже наступаю пальцами, ну, в смысле, ногами на пальцы, она может худенько реагировать. И она говорит, а, типа, какая это музыка? Жалкая. И тут я устаю и аплодирую. Детей не подманишь. Я говорю, нет, детки, это музыка нормальная, это народная музыка. Это выконание жалкое. А все ж таки инструмент зовется, и тут и снова тишиня. Я так, ага. А коли я до школи питаюся, ну, это я подказочку роблю, там, это перший зборник нашого там слинного пісняра Янки Купали, який зовется. І прикладно ось така тишиня. Як же він зовется, холера? Молодці. Ось чоловік, який вирятував всю цю ситуацію. І, знаєте, іншим разом знаходив, що таке у школі. Це була наставниця літератури. Ну так ось, насамрэч, гэты інструмент здаецца жалейка, ось, как бачите, он такі смешны і прикольны сам по себе. Он може грати не тільки жалкую музику, може ще трохи веселейшую. Тут музиканти, білоруські майстри роблять маніпуляції знову чаровні. И это все перетворяется в нечто больше такое, ну, да. Ну, і коли знову ж взяти жалейку, таки врешті-решт отобрати у Янки Купали і зробити її черговий раз маніпуляцію. Причепимо ще до цього слова. Янки Купали, хорошо. Ось. І ось це вже буде зовсім інший інструмент, і ось це вже докладно буде все ж таки туди. У білорусу туди, принаймні, має декілька, так сказати, гатунків. Ось гэта докладно даецца одна бурдонная буда, дуда, что есть еще лабуда. А есть еще дуда-матянка. Прикольная тем, что вот эти фрагменты, які зовется бурдон. Я вам
показать отдельно. Ну, нібито сам по собі інструмент, який весь час дає один і той же гук і створює такий певний органний контрапункт. Ну, і робиться відчування, що гучать аж на некілька інструментів одразу. Мелодичне парт грається навіть як на жалейці, а бурдон підтримує. Так ось у дуді матянки таких бурдонів буває від 3 до 4, і це знову ж цікавий акорд вистроюється, і це більш складаний, більш такий складаний і в використанні, і в створенні інструментів. Але ж він все ж таки, як би сказати, більш... Больше надо сыграть. Так? Ні, так ти коли не вмієш, Коли розниці нема на чим грати. Да. Ну він ширейше гучання має, він такий вже акордеон, видите, тут все ж таки ні, не зовсім. І принципово ведач про дуду я ще, ну, вже коли вже зачепилися, і десь більше будуть розмови сьогодні, это то, что это инструмент першопочатково все ж таки инструмент ритуальный, да? Бо я уже казал, что он совпадает у тональностях с самыми традиційними святами і піснями, які виконуються на ці святи. І це не випадково. Тому що він ось мене супроводжає ці відмітні моменти у традиційному житті. То, коли брати вже то і календар звичайний землеробчий, то це по-перше, коляды, конечно, да, потім это і Великдень з волочобництвом, потім это ще і пісні на дожинки, пісні і знову жена, і ще певне. І це з сусветом не тільки макросусветом, но і мікросусветом чоловічим. Чоловік народжається, його зустрічають з дудою, коли там охрещених приносять з церкви, з костьола, дуда мусить зустрічати. На веселье грають дудари, ну, грали принаймні, і є звістки, що наймали аж несколько дударів, да, було. И с боку невесты, и с боку жениха, то мусили это быть музыканты, и это знову же было такое певное свободництво. Известно, что ты играл. Ну, это такое себе. Одразу глубоко. И спокон веку ось чоловік народжається з дудою і помирає, ну, може і не з дудою, але ж ці гуки супроводжають його на протягу всього життя, тому це вельми важливо. І тому це такий містичний і в певному сенсі ритуальний інструмент, ну, а вже в теперішні часи він має поширену функцію, і на ньому можна грати все, що завгодно. Чим ми певний час займаємося. Ось. Трошки поиграем? Да. Давайте. Девочки, можно танчить, а что вы хотите? Не важно, тогда я сыграю. Послухай трошечки. Потанчик. Что хотим танцевать? Все. Объявляете.
раз називаю воду, тому от розкочу на вороб'я, але було випадково. Перепрошую. Все ж таки треба вспомнити, що окремя ось цієї малозрозумілої жалейки, у її ж так само був першопочаток. А першопочаток дуд, гармоніків, чує мене Коля, акордеонів, вони растуть у нас бодай що під ногами. Коли ви у свій час, це мусить місяця простри, вийдете на узбережжя нашого зеленого Дніпра, то побачите, там починає рости чарот. Рости чарот. І ось цей чарот, це є першопочаток дуд наших, жалеєк, акордеон. Ага. Хотів би я побачити чаротову акордеон. Ну, як виглядає чарот, ви, напевно, собі уявляєте, ось така тубилка без крепкого там, чи воєнного ресурсу. Коли мати час і натхнення, як ти в анекдоті, знаєте, то у певний момент можна його зрізати і отримати, ну, ось такою халерою. Тобто нарізати язичок і отримається вельми шикарний інструмент. Ну, єдине, що не дуже таки широким діапазоном, но я продемонструю. Ну, бодай що і все. Витягнув з цього неширокого діапазону. Але, панове, коли це не широкий діапазон додати до іншого чароту, хіба коли мати не криві руки, а вирізати на тим же самим чароті, то ви отримаєте ось таку приладу, позбавить спокою сусідів, то це буде виглядати прикладно таким чином. Ну, это может так протягивается недолго в моем виконанні. Ось, а коли там намайстриться, то сусідям поспівають визвати міліцію. Були такі варіанти. Ось. Що ж таки, як би не подавалося, ну, найпростіший, це, до речі, ще не жалейка, а це інструмент, сміло називають це інструментом, це зветься чаротовий піщик. Бо це піщик, ну, зрозуміло, чому піщик, ось, і зрозуміло, чому чаротовий, це є, ну, така протодуда, протожалейка, здесь більше. В неї можна поіграти, ну, такі... Подривати дівчонку і старайтесь спокійно. Ось, а коли трошки доробіть, ось цей інструмент, Олексій, коли ви пам'ятаєте, я доробив году вже, напевно, 15 там. І диво, що він ще сьогодні живий. Дима дороже концертпару. Ну, дякую Богу, да. Дай йому Бог здоров'я, ти жени хороший. О! Так вот, это были чаротовые пищики, просто пищики, ну, принаймні пищики, это вот. Это протожалейка, это жалейка, ось это дуда. І цей інструмент існує, кольки існують в Білорусі, то ще і більше, ніж вони існують, принаймні. І він зник не так давно. Цей інструмент ще був зафіксований у виконанні ще перед війною, був такий відомий у певних осередках
виконавця Хведер Стесь, або Хвеська Стесь. Дудний майстер і Менедл Дудар з доброй такой репутацией, аж мы его запросили на Дни белорусской культуры у столицу СССР у 30 якимсь годі. Чоловіче з'їздив, там дуже файно хто виступив. І повертаючись назад, ну, принаймні, всі делегати вернулися як люди, а Хвеська Стесь з нормальним опозданням, без грошей і без дуди. Такое збирається. Но тем не меньше, вот это есть вот и кинохроники, где вот это смотра самодеятельности, и там можно и почуть, как гучить дуда Хведера Стеся, и побачить его само с коллегой. И вот это такая задокументована, зафильмована история, яка еще, ну, гадаю, что была не на наших почах, но на ваших еще людей, які живуть побач з нами. А апошні, ну, принаймні, плюс-мінус докладно задокументований варіант виконання на дуді вже був післявоєнний. На нейкім глядзе самодзейнасці, зноў жа, чалавечы граў на дуді. Я не ведаю, ці вызначылі нашы даследчыкі прозвішча гэтага чалавека, але ёсць здымкі і ёсць успаміны пра гэта. І пасля гэтага інструмент выйшаў з ужытку, ён прапаў, бо зніклі носьбіты традыцыі, зніклі натуральным чынам і вайна, і ўсе гэтыя пасляваеннымі трэнды, і савецкімі трэнды. І зноў жа прыйшлі іншыя інструменты, больш агрэсіўныя, больш шырокія ў сваім гучанні. Традыцыйнае жыццё, дзякуючы прагрэсу і савецкай уласці, стала паціху сходзіць на нет, ну, хіба што такім чынам. І замаўчаў інструмент, напрыклад, гадоў на 30. І гэта страшны момант, калі 30 гадоў маўчання і знікаюць носьбіты. І вось уже напрыканцы 70-х, на пачатку 80-х энтузіасты, і як то не дзіўна, гэта былі не музыканты, а хутчэй мастакі, ну і музыканты таксама, кінуліся ў аднаўленне гэтага інструменту. Прычым, ну, хтосьці фантазійна аднаўляў яго па сваіх успамінах, хіба там па нейкіх запісах, хтосьці канкрэтна з экспедыцыйных варыянтаў. І паздароў Божа тых людзей, хто да гэта спрычыніўся, і светлы спачын тым, хто ўжо пайшоў жыцця, і хто да гэтага спрычыніўся, бо гэтыя імёны трэба ведаць і трэба іх называць, бо гэта людзі, якія, ну, дапамаглі нам, принаймні тым, хто застаўся беларусам, застацца беларусам. І гэта ў першую чаргу, ну, тут не можна не ўспомніць майстра Пузыню, Владзіміра Пузыню, які проста аднавіў і ліру, аднавіў і дуду на свой капыл, і жалейкі, і гэта прапагандаваў усё жыццё і стварыў музей музычных інструментаў народных у інстытуце культуры. І быў чалавекам проста энцыклапедычным і майстрам на ўсе рукі, выканаўцам фантастычным, і натхніў багата каго. Ну і мастакі, уже яго паслядоўнікі, і музыканты, у першую чаргу, напэўна, ўсё ж такі, гэта і Тодор Кашкурэвіч, гэта і Алесь Лось, якія проста 80-е гады зрабілі немагчымыя і павярнулі нам, літувіцам, гэтую спадчыну, якая, што бадай, што знікла. Па парышках, па экспедыцыях, за свае грошы, робячы тое, што не рабіў ніхто. І вярнуўшы з нябыта, аднавілі і мадэль грання, мадэль гучання, мадэль выгляду інструмента, выраб яго, усе тонкасці вырабу, зноў жа, і узгадавалі цэлую плеяду ўжо маладых майстроў, якія, дзякуюць Богу, зараз ёсць, жывыя і вясёлыя і здаровыя, хто мы з імі не раз бачыліся, можа, і хто з вас таксама, якія вярнулі гэты інструмент у ўжытак. І ўжо цяперака людзі пазнаюць яго і, дзякуюць Богу, не пужаюцца і не глядзяць на гэта як на пэўны экзотыку. Мы можам гэта казаць уже з власнага досведу, бо калі мы ў Магілёве там гэта пачыналі, гэта было, ну, даволі дзіка, а ўжо праз 5 гадоў то людзі ўжо пазнавалі яе. А давайте вот что мы сделаем. Тут уже про дуду багато наговорили, ще на ней поиграемся. Давайте вот возьмемся до все ж таки больше модерных инструментов, хіба больше архаичных. Ну, сенс у тем, что дуда, это уже так.
типа педаль сьогодні зробив, це вельми архаїчний інструмент, носи визначальні, етновизначальні, що на світі, то именно с болотом. А кроме вот этих довольно складанных пищиковых инструментов, про яких ми сьогодні поговорили, існують все ж таки всім добре відомі дудки, да, флейти і тому подобні речі. Ну, уже про етновизначальність їх говорити не приходиться, бо я на всіх плюс-мінус одно говорю. Мене завжди цікавило, як це звучить. Все-таки модель звучання – це головне для розуміння, як потім з цим інструментом суіснувати. Для мене було принципово зробити нечто своє, щоб це так само гучало. И я носился со всякими дудочками, цепилочками. И врешті-решт, дякуючи вашему таті, Валерий Иванович, конечно, дал нормально нам штушок в этом сенсе. И он подогнал мне вот такие заготовочки, из яких я уже потом наробил дудочек. Коли дозвольте, трошки поиграем на такой, цалком белорусский дуд. Ну, бо я робили белорусы, белорусский материал. Довелося сапсувати багато інших. І врешті-решт, знову ж, щоб добратися до кореневої цієї справи, хотілося почати з того, що попередничало всьому. Гэтому натурально свисток, який ми всі бачили у... Ой, господи, не будем сегодня вспоминать их. Ну, принамсі, я маю на увазі тренерів, там, типа, спортивную школу, а что там? Вы таки подумали. Правильно? А ось. І свисток – це те, що було початковим штуршком, як зробити більш цікавий, більш такими широкодіапазонними інструментами. А ось, ну і робивши свистки со всього, що тільки траплялося під руку, врешті-решт мені потрапилися ось ці поліпропіленові труби. Бачите, самий аутентичний матеріал у нашого постапокаліпсичного курення, скажімо. Да, постмодернове. Так ось, знову ж, дякуючи уділу у прекрасному колективі, дякую Олексій Валерійович і Андрій Валерійович, і там, типа, Валерій Иванович, и, конечно, Полина за то, что взяли меня в эту хевру. Вы прекратите вот это вот. А чего? Ну, я же должен, типа, спонсора там, типа, пропиарить строго. Прекратите. Не, ну я искренний. Знаете, я очень искренний человек. Особенно за гроши. Так ось, я потрапивши одночі у Польщу чи у Словаччину, ми побачили ці інструменти, які зовуться у Польщі, що мені особливо приємно, концовка. Нічого личного. Ну, слухайте, не закохаться. Да, не закохаться в этот инструмент было немагчимо, бо він самий складаний з тих, які я бачу в своєму житті, насамреч. Глухонемой удав зможе зіграти на ньому, як то хоть что-нибудь. Особливо коллега-перкуссионист.
танчит просто. Так? Совершенно эротичный танец. Ой, Я не верю. Но добрые прибалтийские народы подаровали нам эту историю. Ну, в случае, у найновших історій. У Білорусі у нас був потрапила те Оля, це середньовічний танець. У нас клуби танців народних з Прибалтики, так що значить, тут доволі заплутано. Граєш, і ти бачиш, що це комусь потрібно. Знову ж хотілося б вернутися до цієї теми. Хіба я не уходив. Но про те, що інструмент знову ж був пов'язаний з традиційним життям, ну і, звісно, з традиційним звучанням цього життя. Ну, тобто, як скрипить веер, там, принаймні, да, і що таке. Ну і п'ють іншим разом женщини. Мне хотелось бы тут, как бы, может, трошки так потанчили. Я перепрошую, что вас примушаю, змушаю. И попияли на часову, бо есть той самый уже позднейший танец, но так само приємний і класний, який зветься базар. Под його легко петь, под його легко танчить, ну, напевно, легко було, що танцор, тому мені здається, що ще не складано. Ну, это глядачі, я вже тут розкрию секрет, що ну, трошки кривоногі, ну, в сенсі, що це не секрет, це ще бачне, ну, в сенсі танців. Ось, тому как не танцевать, как тебе не змушали, а что же вы не танцуете, мужчины, то, знаете, ну, то я уже не молодый, то мне уже не можно, то, знаете, то еще, а теперь, как я музыкант, тому до меня питання нема. Тому зараз питанчик п'ємо базар. Есть вариация такая, ну, снова же, давайте сделаем интерактив, как бы, как можно было один куплет танчить, другой куплет петь. Кто вспомните, кто какую там новую припевку, что записывается? Что? Жалко. То можно пиять, ну, все равно это далеко не пойти, а кому треба, ты уже до припевки ведаешь. Я не в сенсе політичний, а в сенсе, что трохи бывают смелые. И я питаю з вашого дозволу. Получается. Это вообще легкий танец. Это легкий танец.
теперь музыканты выключи покурить, а девочки спеют что стихи. Что у нас есть такое принагода? У поста, конечно, не дуже тається. Ясно, А, тут мене чую ще. Тому я зараз піграю трошки мелодію, а ви споминаєте, які пісні інакші.
назову что-нибудь, я уже так типа перебрахал багато сказок. Коробочку. Крапиву. Крыса. Метелицу. Да? Давай. Коробка. Это уже за опорку 10 годов мой сольный номер. Я мушу его запатентовать. Спевы. Які ви всі ведаєте, а хто не ведає, то записуйте слово. Вони не складані. Кожен другий куплет повторяється. Ну да, Любочка, так? Наденька. Наденьку мы петь не будем, я и так все знаю. Нет. А будем петь только другую часть. Про кровавую помсту. Но для тех, кто не в курсе, это убраться перекажу, что там была страшенная история, жорстокий романс, який пиявся тут в околицах Могилева довольно широко, и в Чаловском районе, и в Долинском районе. Вот, и первый раз мы записали у Долинском районе, в Чесине, а другий раз уже с Ольгой Александровной, это еще Камчаткова, записали еще раз просто полный текст уже в Чаловском районе. Но все ж таки мне больше подобается мелодия с Галинщини, вы на простейшие. Ага. Ну і попередня історія, то Наденьку всі ведаючи хто? Так. Ну, для випадкових людей, які тут перший раз до цієї теми спричинилися, Наденька була така білоруська дівчинка в одним з жорстоких романсів, вельми поширеним народним альбомом, яку підманив воєнний чоловік, кинув, не оженившися, і з'їхав на Дальний Восток.
Короче, она осталась, да, с чемоданом пустым в руках, и там, в принципе, судьбина ее, судя по песне, была такая невеселая. Ну, же, головне в этой истории, что ее звали Наденька. А вот эта песня, худший зачет до той Наденьки, яку кинул человек с Дальнего Востока, не має дочинення. Но мне зачем приємно думать, что все ж таки має. И песенка такая. То я пою першие слова, ну, першие два рядка, потім припів, ну і ви ведаєте, де підпівати. Ага. Цилиндром она солнце сверкая, надевши свой новый чурду, по летнему саду гуляя, встретил красавицу друг. По летнему саду гуляя, встретил красавицу друг. Она же была гимназистка, я с ней был когда-то знаком. Потом она стала дантистка, имея врачебный диплом. Потом она стала дантистка, имея врачебный диплом. Прошло года 2,5, я на тую девчонку забыл, встретил другую блондинку и страстно ее полюбил. Встретил другую блондинку и страстно ее полюбил. Любил он я ее очень крепко, гулять кожаный вечер водил. Однажды в сырую погоду я на зубы свои застудил. Однажды в сырую погоду он зубы свои застудил. Страшно мучительно боли, всю ночь он ужасно страдал. И только Сонька встала, к зубному врачу побежал. И только Сонька встала, к зубному врачу побежал. Женщина-врач молодая скрутила ему руки назад. 4 здоровые зубы повырвала мальцу подряд. 4 здоровые зубы повырвала мальцу подряд. Тазу его зубы лежали, а он как ребенок рыдал. А женщина-врач хохотала, по голосу Надю познала. А женщина-врач хохотала, по голосу Надю познала. Иди ты с моего кабинету и зубы свои забирай. На все свои зубы в кармане про нашу любовь вспоминай. Носи свои зубы в кармане, про нашу любовь вспоминай. Цилиндром на солнце сверкая, с карманом полным злом. Вот так отомстила Надя за ту неверную любовь. Вот так отомстила Надя за тую неверную любовь. Можно так крепко влюбляться, не нужно так сильно любить. Любовь не умеет смеяться, любовь не умеет шутить. Любовь не умеет смеяться, любовь не умеет шутить. Спасибо большое, дякую. Коллеги, сегодня Костюм Концовый и вы. Дякую вам. Итак, мой проект Skype Jam, и тут я рассказываю про русскую музыку.
І не тільки, ну, сьогодні був адмет вечір. Дякую вам, дякуючи вашим дітям.